У Чернівцях біля студмістечка демонтували кіоск пенсіонера, який не встиг продовжити договір оренди через карантин. Цей МАФ 20 років був єдиним джерелом доходу чоловіка і його хворої дружини. Більше подробиць дивіться в сюжеті моїх колег. У жовтні провладна більшість у Чернівецькій міській раді на сесії не продовжила договір оренди кіоску поблизу студмістечка для підприємця, який опинився у складній ситуації через свою хворобу і хворобу дружини. На них не вплинули ні аргументи колег, ні прохання чоловіка, для якого цей кіоск – єдине джерело доходу. Питання ставили на голосування декілька разів, і все марно. Відмову міський голова аргументував наступним чином. Все, що ми будемо розривати угоди за незаконне розміщення, будівництво, вони всі мають все приходити на сесію з діагнозами, з поясненнями, що вони не заробляють гроші, і тоді ми будемо всім їм все погоджувати. Це кому ми щось забороняємо, ми їм говоримо, ви прийдіть на сесію, принесіть свої історії хвороби, розкажіть, як їм тяжко, і ми повинні їм тоді всім погоджувати. Нині ж кіоск взялись демонтовувати. Для чоловіка це було несподіванкою, адже він планував знову звертатись по допомогу до депутатського корпусу. Приїхали демонтувати наш кіоск. З рішенням, да, все це саме привели людей, все, що цим вони займалися. Ми сподівалися, що сьогодні мала бути сесія. Ми хотіли на сесії винести знову це наше питання про земельну оренду. Але тут бігом приїхали, почали розбирати кіоск, щоб зносити його. Ситуацію можна було змінити, однак власника кіоску про це не попередили. Представники фірми, те, що прийшли нас несіть, вони визвали поліцію сюди. Приїхала поліція, посмотрела їхні документи і все, і говорить, щоб я не мішав їм зносити це, тому що в них є рішення міської ради. Зараз нам сказали, що можна було звернутися в суд. Зараз нам тільки вони сказали, що якби ви звернулися в суд, ви хоча б зараз просто вже призупинили б дію цього рішення на якийсь час. У департаменті урбаністики та архітектури міської ради виправдовуються, що самі не знали, коли саме приїдуть демонтовувати кіоск. Ми телефонували і попереджали про здійснення демонтажу, але час і дату ми залежали від підрядника, тому як тільки підрядник зміг, ми так само сьогодні на місці. Депутатка Чернівецької міської ради Антоніна Бабюк шокована такими діями влади, адже у такий скрутний для всіх час не можна забирати останню копійку у людини. Ми заперечували проти такого дійства міської влади, тому що в такий складний час, коли в країні війна, коли така ситуація, коли люди виживають, животіють, не можна забирати у людей їхній засіб до проживання. Цей чоловік приходив на сесію і просив про це, і ми протокольним рішенням проголосували, що ми розглянемо на комісії цю ситуацію. Вони взяли, пішли і вже почали забирати. Ми були в сесійній залі у той момент, коли вони там тихесенько підібрали саме той день і пішли того підприємця звідти забирати кіоск. Для пана Юрія це єдине джерело прибутку, завдяки якому вони з дружиною жили 20 років. А тепер навіть уявити не може, де брати гроші на ліки і продукти харчування. Війна йде війна, і це саме головне зараз питання. Зносити кіоск. Наоборот, президент каже, щоб давали роботу, щоб робили люди, щоб платили налоги, все це. А тут виходить диверсія. Зараз зима, платити за хату, не то, що етик, а їсти. Я не розумію. Жінка в мене, я казав, що хвора, я хворий, от зараз відмовився від прийому в кардіологічний центр, бо треба йти лягати. І за що не знати. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.